Шановні товариство, я Олександр Кривенко, журналіст, герой справозахисник. Власне. Власне, моє навернення до української мови відбулося тоді, коли я почав вивчати юриспруденцію і побачив біля розкладу, ну це вже була чергова освіта вища, і побачив біля розкладу занять оголошення про те, що дисиденти збираються і проводять свій захід. Я тоді вперше дізнався, що є, виявляється, і українські дисиденти, крім Сахарова і Солженіцина. Це був 2000-й рік, уявіть, це 36 років, я збагнув, що вони, Стус, тобто і інші, вони потерпали лише за те, що вони визнавали свою національну ідентичність і боролися за права українців бути такими, якими вони відпращують. І тому для мене важливо, щоб ми, от особливо студентам, давали такі уроки історії, не ті, які знімаються соціальні ролики владою нашою, а от ті живі історії. Друге питання. Мова йде про поплюження мови не тільки вживанням нашої української, російської, але і вживанням іншої іноземної мови. Пройдіть по проспекту Перемоги від політехнічної туди до цього трикутника, ну, відділ реєстрації шлюбів і інших актів громадянського цивільного стану. Всі назви, майже всі, 80% англійською. І даруйте, бабуся 60 років, вона вже не знає цього. Тобто ми маємо звертати, тут не прозвучало, не це бентежить. Років 6 тому я був на зібранні української діаспори у Харкові, то одна з американських дослідниць, то вона просто зробила таку виставку фотографій, де українське і англійське, тобто ми маємо боротися за те, щоб у нас навіть слово «шок» не звучало, а ще хай буде оце краниця, тобто чистота мови. Наступний акцент, на якому я хотів би наголосити, і зараз я, можливо, комусь не сподобаюсь. Мова йде про те, що ми маємо зберігати свою національну ідентичність і наші традиції, в тому числі стосовно родини. Понад півроку я досліджую питання так званої гендерної ідеології і з'ясував для себе, що слово «гендер» з'явилося. Це іншомовне слово. У нас достатнє слово «стать». Для того, щоб потім, сьогодні запитай когось, і будь-хто скаже, гендерна рівність, то нормальне явище. Це рівність чоловіка і жінки. А насправді у нас статева могла б бути рівність. Щоб потім казати, що крім жінки і чоловіка, є інші, будемо прямо казати, лесбійки, гомосексуалісти, тобто прирівнюється це. Сьогодні, через те, що я досліджую це ґрунтовно і саме закінчив аспірантуру і володію цими методами наукового аналізу, сьогодні захищаються дисертації, де пропонується не колобок викладати, а гендеробок. Це не смішно. Де пропонується урок сексуальної просвіти викладати там ледь не з останнього класу дитячих садків. Тобто, через оці поняття, зверніть увагу, як поплюжиться мова штучно створеними фемінітивами. Приблизно 3 місяці тому відбулася в Укрінформі така публічна дискусія про недискримінацію жінок і чоловіків в засобах масової інформації. І одна з організаторів, яка хотіла, щоб я сказав, організаторка, вона сказала, от ми запрошуємо на наш наступний захід представника з Канади, це жінка-генерал, і ми думаємо, чи генеральша її називати, чи генералиня. І вони дискутували хвилини 3, я на все це дивився, потім вийшов там десь в кінці, мені обіцяють це інтерв'ю дати, і пояснюю. Тобто, і вона каже, ми живемо, уявіть собі, ми живемо в унікальному часі, я просто цитую, коли ми можемо вигадувати фемінітиви, ми можемо запросити Клімпуш Заде, яке виходить на Київ Прайд, даруйте, для мене це ганьба і для українців, який розуміє, до чого це все веде. І вона каже, віце-прем'єр-міністерка, або оголошує депутату, депутатка, адвокатка, є нормальні слова, вчителька, санітарка, там, ну, є, можливо, і авторка, але це якісь виключення. Я спілкувався з професором філології, вона мені каже, що посади і професії, як правило, вживаються
в чоловічому роді, а саме контентом визначається, що це належить до чоловіка. Я подивився на класифікатор професій, я знайшов там тільки санітарка жіночого роду. Тобто ви розумієте, що не, ну, я для себе усвідомлюю, я вас закликаю теж усвідомити, що в мові немає дрібниць. І просто про свою практику. Ми всі володіємо смартфонами. Бізнес боїться публічності, про це говорили. Йду, виходжу на Інститутську алею, там по своїх справах на круглий стіл певний. Пропонується, ну це просто випадок дуже жахливий. Пропонується екскурсія в Межигор'я, даруйте за цитату російською мовою. Уважаємо гості, столиці і жителі Києва, приглашаємо вам посетити. Я починаю фотографувати, вони щось сховалися, потім підходжу і це відео викладено в Фейсбуці. Тобто, по-перше, бізнес на цьому робити, на мій погляд, не варто. Тобто, знаєте, я взагалі закликаю, от, мені подобається і ця партія, не є членом будь-якої партії, за те, що вони акцентують. Щоб у нас наступний захід був, це про українські цінності. Нехай це буде 2-3 дні, щоб ми все проговорили. Бо останнє просто, про що скажу. От на тому, одному з круглих столів, який був в Укрінформі, присвячений був захист української мови. І один з учасників розповідає, у мене троє дітей, я не можу їх влаштувати в гуртки, бо всюди російська мова, і оце проблема. І він так захищає, підходжу до нього після цього, кажу, слухайте, у вас такі хороші українські цінності, ґрунтовні. Чи готові ви вступити в лави тих, хто бореться з навалою гендерної ідеології? А він каже, ой, ці, почав називати їх ці, ну, люди визнали це психологію, що вони недостатньо здорові. Він каже, а я їх не зустрічаю, їх на моєму шляху немає. Тобто він опікується тим, що дитина не зможе отримати послуги російською мовою, але він не опікується, я закінчую, але він не опікується тим, що їй даруйте за те, що вже в Європі з перших класів будуть вчити, як даруйте мастурбувати, як пізнавати один одного. І даруйте, що це не тематичний виступ. Тобто, тому я звертаю вас, фемінітиви, якщо ви побачите учасників, жінок, а там 5 посад, і всі вони знівечені, це вже ознака. Дякую вам за увагу.